Ми підтримали цю ідею і сьогодні в нас зібралося близько 50 небайдужих жителів громади, які підтримують чистоту і порядок в нашій громаді, які розуміють, що Україна починається з нас. І сьогодні в нас ведеться активна робота в такому куточку нашої громади, як парк. На перспективу тут може бути місце відпочинку, місце дозвілля для молоді, для старшого покоління. Я сподіваюся, що це нам вдасться.